Тріщини на будинку продовжують розширюватися. У квартирах людей перекосилися віконні та дверні отвори, зі стін і стелі обсипається штукатурка, розповідає житель п'ятиповерхівки по вулиці Садова, 1 Віктор Бакшеєв. Тріщини у своєму помешканні він змушений затикати ганчірками, бо в квартирі холодно. Жити в цій кімнаті небезпечно. Наприклад, сьогодні ось такі шматки почали падати. Утворились тріщини і в квартирах сусідів Віктора Бакшеєва. Від стіни відходить підлога, практично відходить вся кімната. Також можна бачити наверху, як від стіни відходить стеля. Двері не зачиняються, не відчиняються. Тому що, ну, бачите, тобто все потріскало, двері посунулись. Я 2 дні сидів тут, як в тюрмі. Тому що не можу на закрити двері, не відкрити. Підтоплення п'ятиповерхівки сталося через прорив водогону під офісним приміщенням на першому поверсі, каже жителька будинку Елеонора Архіпова. Про те, що будівля почала тріщати, мешканці забили тривогу торік у грудні. У січні міською радою було ухвалене рішення провести у ній капітальний ремонт. Частину аварійних робіт виконала керуюча компанія «Надія». На першому поверсі розкрили підлогу, ліквідували витік та замінили гнилі труби. Міські служби зробили зміцнення вікон, аби уникнути подальшого руйнування будівлі. А минулого тижня у сусідній нежитловій квартирі знову прорвало трубу, каже жінка. Проблема нашого будинку у тому, що він без фундаменту. Тобто всі комунікації у нас проходять під підлогами першого поверху. Там викуплені всі квартири під офіси. Тільки одна ось у цьому першому під'їзді залишилась. І так сталося, що в одній квартирі прорвало трубу, потім в іншу опалювальну систему. А наслідки ви самі бачите. Працівникам керуючої компанії «Надія» доручили збивати у помешканнях людей штукатурку. Але ці роботи не проводились, каже Елеонора Архіпова. Обсипається штукатурка і в під'їздах. І то була проблема, щоб вони прийшли. Прийшли, оббили цей кусочок, хоча їх обов'язали оббивати штукатурку. Замовлення на збивання штукатурки отримали від мешканців лише однієї квартири. Там роботи виконали, каже майстриня керуючої компанії «Надія» Людмила Колотухіна. За її словами, стан будинку погіршив другий прорив. Через відсутність власників помешкання доступу до труб не було, і вода витікала протягом місяця. У середині февраля місяця возле кожного під'їзду було вивішено об'явлення. У середині лютого біля кожного під'їзду було розміщене оголошення з номерами телефонів нашого диспетчера щодо збивання штукатурки в квартирах, поки ніхто не звертався. Після другої просадки будинку, звісно, маячки почали розкриватися. Зараз ми ліквідували прорив, і я думаю, що будинок буде стабілізуватися. Тепло туди від учора вже не подаємо, тому що саме опалювальна система будинку проривалася 4 рази. Тому що вже 4 рази рвало іменно отоплення. Нинішній стан будинку не несе загрозу його мешканцям. Несучі конструкції не розсуваються, а щілини зашиватимуть вже під час капітального ремонту, каже Людмила Колотухіна. Олена Пода, Ольга Ларіонова, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.